відповів, що маю наказ знищувати комарині гнізда. А я йому сказав, що йому за його заскок зайшов, що комарі не мають гнізд і взагалі живуть на болотах. Ну а те, що ми робимо в Чечні, то є наша внутрішня проблема. А він мені знову відповів, що він мене не розуміє. Заспокойся, юночко. Геніям завжди не признавали сучасників. Ні гіння своє пророчне. Тоді я його запитав. А чи знає він, яка глибина озера Байкал? 1600 метрів глибини, 1600 метрів ширини. А тоді я його запитав, а чи знає він, чому Байкал такий глибокий? На. І він не знав. А ти знаєш? Ні. Це тому, що поза Байкал є домівкою для кожної російської душі. Я йому сказав, що якщо він пірне у те озеро і допірне до його глибини, то лише тоді зрозуміє душу росіянина. Ти мене кохаєш? Я тебе кохаю. Я тебе теж кохаю. Але я тебе милосердіче в думі. Вірочка, любов моя, ти знаєш, як мені важко живеться. Ти ж моя людина в світі радість. Діяльність. Документи! Документи, Юрій Олексійович. Здравствуйте, я вас не пізнав. Подовжуйте, будь ласка. Коли що, я поруч. На засіданні. А це опозиція блокує трибуну. Так. Так, скоро, кохана. Цьом-цьом, папа. Шипи не дають. Все, кохана, скоро. До завтра. Цьом-цьом, папа. Юрію. Що? Я повинен тобі щось сказати. Завтра, кохана. Завтра. Я вагітна. Ні. Так. Ти що? Серйозно? Так. Я найщасливіша в світі людина. Дякую тобі, мать. Дякую тобі, матір Божа! Цариця! Чорт, що з тобою? Ти не кажеш, що ви у світі. Так. Я так боялася. Боялася? Чому? Юрій, я тобі недостойно. Це, Вірочка, це найщасливіший день у моєму житті. Це буде син. Це буде точно син. Він буде дуже схожий на тебе. Я так страждав! Думаючи, що я безплідний. Я боявся піти і перевіритися. Адже ж нікому не можна довіряти на моїй посаді, бо кожен може скористатися з твоєї хвороби. Боже, яке полегшення. Адже ж безплідний чоловік – це каліка, це покидьок. А ми в Росії повинні мати багато дітей. Так, кохано, так. Так, кохано, так. Ну, звичайно, зараз я не можу дозволити собі дитину до того ж позашлюбну. Ну, але ж ти мене розумієш. Це зіпсує мій образ в очах виборців. Але ти не хвилюйся. Я дам тобі адресу гінеколога. На жаль, я не можу піти з собою. Але я обов'язково виділю тобі одного охоронця. Боже, яка втіха. Яка втіха! Це ж висіло на німові немов прокляття, немов хмара якась висіла. Віриш? Ти можеш ні про що не хвилюватися. Я за все заплачу. Про гроші можеш навіть і не думати. Все. Цьом-цьом. Па-па.
Ой, как я не смеялся, как это маразматично смотрится. Ладно, сегодня в интернет это все.